подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. Авіакатастрофа в Ефіопії. Під час зльоту розбився літак з пасажирами з різних країн. Чи були на борту українці? Екстремальна медицина. В одному з районів Львівщини єдина стара швидка на 200 тисяч людей. Що буде, коли машина зламається? Життя після пластику. У Німеччині магазини масово переходять на скло та папір. Чи задоволені покупці? Чи згасне зірка? Через новий фільм про Майкла Джексона його пісні зникають з ефіру, що розкопали журналісти. Понад 150 загиблих не вижив ніхто. Такі наслідки катастрофи пасажирського літака в Ефіопії. Все сталося раптово, і поки що рятувальники навіть гадки не мають, що могло спричинити аварію. Усі версії в сюжеті Віти Кушмарук. Пасажирський літак державних авіаліній Ефіопії упав через 6 хвилин після виліту із Адис-Абеби. На борту було 149 пасажирів та 8 членів екіпажу. Не вижив ніхто. Судно мало приземлитися у Найробі. Там навіть не знали, що літак розбився. На пасажирів чекали родичі. Коли ми приїхали, то побачили, що літак сів вчасно. Вони вказали це на табло, тому ми просто чекали і були впевнені, що разом із іншими пасажирами вийдуть і наші родичі. Але через кілька хвилин у Фейсбуці та у Твіттері ми побачили повідомлення про те, що розбився літак авіаліній Ефіопії. На борту були громадяни Європи, Північної Америки та Азії, зокрема із Канади, США, Франції, Великобританії, Китаю та Індії. Ми можемо підтвердити, що серед загиблих люди щонайменше 35 національностей. Ми поки ще не перевіряли двох пасажирів, тож найбільша трагедія вразила Кенію. Звідти було аж 32 пасажири. Причина падіння поки що невідома. Керівництво авіаліній запевняє, літак був новим і справним, а пілот – досвідченим. За кілька хвилин до аварії він повідомив про технічні труднощі та попросив дозволу повернутися до Адис-Абеби. Та цього не сталося, літак розбився. Пілот Мохамед Нур був одним із працівників наших авіаліній. Він налітав більше 200 годин. Після отримання літака ми влаштували його перевірку 4 лютого цього року. Хочу сказати, що ми дуже засмучені втратою. Спеціалісти вже перевірили дотримання всіх правил під час зльоту і не помітили нічого незвичайного. Причину будуть шукати і в двигунах. Окрім того, перевіряють навіть версію тероризму або саботажу на борту. Всі питали у екіпажу, що ж сталося, але ніхто нічого не відповідав. Вони просто летіли то вверх, то вниз, поки один із пасажирів не побачив у себе на телефоні, що літак, який вилетів лише 6 хвилин тому, розбився. На місці вже працюють рятувальники. Літак просто вгруз у землю. Керівництво ефіопських авіаліній каже, це могло бути не падіння, а невдале екстрене приземлення. Ефіопська авіалінія – одна із найкращих компаній на африканському континенті. За словами місцевих журналістів, у ефіопського авіаперевізника високий рівень безпеки і нові літаки. Підозру викликає те, що ефіопський літак був тієї ж моделі, як і той, що розбився в Індонезії в 2018-му – Боїнг 737 МАКС 8. У судна було несправне бортове обладнання. Тоді загинуло 189 людей. Та слідчі закликали не поспішати з висновками. Віталія Кушмарук, подробиці, телеканал Інтер. У Вінниці загинула 11-річна дівчинка. Як повідомили надзвичайники, на дитину біля зупинки впало дерево. Дівчинка померла у кареті швидкої. В поліції вже відкрили кримінальне провадження. Загалом потужний буревій у західних областях повалив сьогодні десятки дерев та позривав дахи. В епіцентрі опинилися Івано-Франківська, Львівська, Тернопільська та Вінницька області. Повалені дерева перекрили рух на автошляхах. В Калуші через негоду впала бетонна стіна на тенісному корті. На Прикарпатті без електрики залишилося майже 60 населених пунктів. У Львові частина даху житлового будинку впала на авто на парковці. За повідомленням синоптиків, негода вириватиме й надалі. Буревій наробив лиха і в сусідній Польщі. Негода там лютує ще від п'ятниці. Троє людей постраждали внаслідок падіння гілок та цілих дерев. Вітер зривав дахи з будинків, а у столиці ще й випав град. Урядовий центр безпеки розслав СМС-повідомлення з проханням не виходити без дому без потреби. 150 тисяч поляків залишилися без світла. Нині електропостачання намагаються відновити. Сильний вітер досі вирує на сході та півночі країни. На Донбасі сьогодні поки що жодного обстрілу, а от за попередню добу бойовики відкривали вогонь тричі. Найбільше дісталося захисникам Лебединського, там ворог бив із мінометів 120-го калібру.
до вибухів. У цьому селищі місцеві жителі вже звикли, як їм живеться на лінії фронту, розпитував Геннадій Вівденко. Нельзя к этому привыкнуть. Мне тем более давление сразу. Мандражка. Ну, я смотрю, все равно работаете. Ну, а что делать? А что делать? Протягом доби селище Лебединське та околиці обстріляні, зокрема, і 120-мм снарядами. Стреляли оттуда, прийшло туди, на сусіднє село. Стреляли вчора. У сусіда там окна повилітали, у кого пленку посекло. Вон хата, видите, полопана какая. Шу. Это ж 5 років уже стоїть так. Днем і ночью постоянно війна. Мешканці Лебединського вже за ці роки неймовірними зусиллями звикли до щодобових атак. З іронією кажуть, навіть незвично спати без нічного обстрілу. Якщо їх немає, ми не засипаємо. Це вже психіка. Якщо тихо, ми вже не спимо. А якщо стріляють, ми вже просто слухаємо і тоді слухаємо, хто стріляє. В какую сторону, тогда мы спим. А это не знаешь, когда ждать. Мы уже просто попривыкали. А когда ждать, не знаешь. Просто уже как за сколько лет чувствуешь, что вот где-то. А так бывает, если что, так прячемся сразу. Олена вийшла посапати свою земельну ділянку після нічного обстрілу. У мешканців Приазов'я тут перші паростки городини. Весняні сільськогосподарські роботи вже почалися у промисловому масштабі. Нашим військам вдалося відтиснути ворога на кілька кілометрів від населених пунктів. Проте ворог цього тижня використовував в районі Лебединського гаубиці калібру 152 міліметри. Та вперше від початку року танки. Наміри ворога, вони пов'язані з певною ситуацією, яка пов'язана з виборами президента України, підживлювання військових дій на лінії зіткнення. Ми до таких дій ворога абсолютно готові. Ми підготували всі елементи оперативної побудови і бойового порядку бригад, які обороняються в першому ешелоні. Тому, даючи адекватну відповідь, вже з самого початку активних дій ворога йому і продемонстрували, і показали рішучих наших намірів. Ворог відкинутий на кілька кілометрів звідси. Ситуація поліпшилася, але небезпека не минула. Возможность есть жить тихо, ну спокойно. Солдаты здесь, армия здесь, все нормально. То есть перекрытие есть? Конечно, ну так конечно, вот же ж тут везде. Конечно, же спокойно. Если бы никого не было, тогда. Да-да-да, жди. Тогда-да. Это уже все мы прошли. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Більше 30 кілограмів героїну намагався перевести через український кордон громадянин Туреччини. Як повідомили прикордонники пункту Лужанка, свій вантаж він перевозив до Угорщини. 59 брикетів чоловік сховав під сидінням своєї автівки. Наркокур'єра затримали, машину конфіскували. Одна машина на 20 тисяч людей. Так працюють на станції швидкої допомоги в одному з селищ на Львівщині. Медики рятують життя людей на старій прогнилій автівці. Аби доїхати до хворого, водію доводиться зв'язувати деталі авто підручними матеріалами. Про екстрим в медицині розкаже Христина Гашенко. На подвір'ї станції швидкої допомоги в селищі Добротвір – раритетний автопарк із 5 спецмашин. Усі в неробочому стані. На виклики бригада медиків їздить старою газелю із пробігом в 500 000 кілометрів. Двері в нас тут, бачите, як відкриваються, закриваються, щоб не загубити нікого. Були проблеми з двигуном, опять же, з електрикою. Машина заглохла, то добре, що не було пацієнта, бо їхали вже з виклика. На весь Кам'янко-Бузький район з населенням в понад 50 тисяч всього 3 машини швидкої. В нас в районі бракує штату, в Кам'янка-Бузька підстанція. Коли в них немає штату, ми працюємо на цілий район. Це буває в межах за добу 500-600, бувало і 700 кілометрів, проїжджаємо на виклики. Крім автівок, медикам швидкої бракує і спецобладнання. Бував випадок такий, що я везла літом хворого з інфарктом міокарда, хворий задихався, дихати не було чим, в салоні жодне вікно не відкривається, а хворий дихати не має. Тут кисню бракує, як не знати чого. І єдиний кисень був те, що я на нього дихала.
Декілька років тому громаді Добротвора місцеві підприємці подарували новеньку машину швидкої. Однак її залишили при місцевій лікарні. Голова селищної ради каже, машина працює лише на свята. Така ситуація обурює працівників швидкої допомоги. Представник держави і представник народу тут на місці. Ти сам є мешканець цього селища. Ти прекрасно знаєш, що більше як 20 тисяч населення лежить під нашим обслуговуванням. 19 сіл і плюс селище. Я це прекрасно розумію. Ну як розумієш? Ну 7 років нічого не робить. Розмова наших журналістів із головою селища також не задалася. А ви говорили, що під цю машину перевели сюди чи ні? Говорив. Ну, бачите, керівництво, інше бачення. Їх немає. Ну ви ж керівник, ви ж голова. Добротвор. Так, я голова. А ви задайте керівнику обласної ради чи там тієї служби медицини катастроф, куди вони дивляться і як, чим вони забезпечили нас? Про нестачу машин швидкої допомоги ми запитали у районних посадовців. Тут з упевненістю кажуть, 3 карет швидкої на 57 тисяч населення достатньо. Станом на 1 березня ми маємо тенденції до перевиконання бюджету, тому я думаю, що на друге півріччя ми можемо вести мову про те, щоб певні кошти виділити на підтримку екстреної медичної допомоги. Загалом у Львівській області не вистачає 92 машини швидкої допомоги. Цього року посадовці планують за рахунок обласного бюджету закупити лише 10. А в Добротвір обіцяють направити якусь вживану автівку, але завіряють, що обов'язково в хорошому стані. Обіцяють підвищення окладів. Було обговорено з підвищення кожному медичному працівникові для водія від 2,5 тисяч, для фельдшера 3 тисячі. І лікарі 3,5 тисячі. Це все одно не перекриє тих вимог і потреб, які вимагаються для працівників швидкої допомоги. Підвищення виплат працівникам швидкої допомоги обласні депутати обговорюватимуть вже у цей вівторок. На черговій сесії відбудеться голосування щодо рівня їхньої зарплати. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область. Створити реєстр земель із публічним доступом до нього через інтернет, пропонує лідер радикальної партії Олег Ляшко. Під час візиту на Хмельниччину він заявив, перед скасуванням мораторію на продаж землі необхідно провести оцінку та забезпечити право на успадкування ділянок, аби їх не скуповували за безцінь. Наведення ладу з обліком землі Ляшко пропонує почати зі створення відкритого кадастру. План мій наведення порядку, щоб доходи від оренди землі йшли до державного бюджету. Це провести, оцифрувати всю землю в Україні, вивести в інтернет цей кадастр, щоб в будь-якому місці, в будь-якому селі могли зайти в інтернет і подивитися, де в сільраді є земля. Хочуть сьогодні скупити за копійки, а самі за мільярди потім перепродають. А люди як сиділи, хліб доїдали без масла, так і залишається. Тому реальна оцінка вартості землі, прозорий земельний кадастр, державний земельний банк, який здаватиме землю в оренду, не витребуване паї. Незалежні від газу. Невелике село на Харківщині вже кілька років опалюється за рахунок альтернативних джерел. Завдяки цьому там витрачають на обігрів на третину менше коштів, ніж раніше. Як вдалося громаді все організувати, розкажуть наші кореспонденти. Оператор шкільної котельні Сергій Любімий відкидає дрова. Ну, в залежності від температури, яка на вулиці. На вулиці 0 температура, в нас є графік, от 0. Примерно. У Веселівській школі газовий котел законсервували, палять тільки дровами. Це ж тепло йде в дитячий садок, вони в одній будівлі. Взагалі групі тепло, діти, дивіться, діти одіти легко, з коротким рукавом. Про всяк випадок у дитсадку встановили ще й кондиціонери, якими обігріваються восени та навесні. А це місцева амбулаторія. На даху вітри невеличкі сонячні батареї, у дворі тепловий насос. Газовий котел вмикають лише у великі морози. Ну, основною, виходить, це, як у нас, істочник енергії, сонячні батареї, які дають енергію для теплового насосу. Тепловий насос забезпечує отопленням, в общем-то, всю амбулаторію в період, особливо в міжсезоння, коли не пользуємося газом. Від загальної електромережі в амбулаторії поки не відмовилися. Та найменші затрати, каже сільський голова, під час опалення клубу. Тут встановили котел, який вже четверту зиму працює на пелетах. Оце наш розповин, він бак засипаний, автоматично шнеком подається, утопочний.
запалюється, регулюється, виставляється кількість, скільки пелетів треба там для якої температури насипано, і інтервал, через який це все подається. А в історико-культурному комплексі в Нескучному запустили старовинний камін на дровах. У виставковій залі використовують інфрачервоні обігрівачі. Таку енергоефективну систему у Веселівській сільраді вибудовували більше 4 років. Власних грошей на енергомодернізацію у небагатої і нечисельної громади було обмаль, тож селяни шукали спонсорів та енергозберігаючі програми. Ми десь в общій сложності вложили около 15%. Тепловий насос. Это немецкая фирма. Они за свои деньги подарили нам саму установку, тепловой насос. Значит, ну, навесное оборудование уже покупали вместе с районным советом. И саму установку теплового насоса и реконструкцию системы отопления в амбулатории мы сделали за счет проекта «Провон». Сонячні батареї повністю теж це заслуга наших інвесторів. Завдяки вдало скомбінованій системі громада в сезон заощаджує на опаленні до 30% коштів і вже консультує інші громади. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область. Замість пластику – скло та папір. У Німеччині планують у рази зменшити використання пластикових упаковок у торгувальних мережах. Як пропозиції політиків втілюють в життя, розкаже Тетяна Логунова. До цього мюнхенського супермаркету покупці приходять із власною тарою. Усі продукти – від борошна і олії до ковбаси та сиру – тут продають нефасовані. Власниця магазину Крісі Трауп називає його супермаркетом майбутнього. Майбутнього без пластику. Відмова від пластику – гарна справа, передусім для нашого здоров'я. От ми думаємо, що продукт, запакований у пластик, набагато безпечніший. Але це не означає, що під шаром пластику не відбуваються процеси, які шкідливі для нашого здоров'я. Безпечно і практично відмова від пластику дозволяє зекономити кошти. Коли продукт не розфасований, ти можеш купити саме ту кількість того чи іншого товару, який справді потрібен. Зменшити використання пластику у торговельних мережах прагне й уряд. Аби подібні супермаркети майбутнього стали не дивиною, а звичним явищем. Як вмовити торговельні мережі і виробників не пакувати товари у пластик, вирішували на високому рівні. Міністр з охорони навколишнього середовища Німеччини ініціювала і провела так званий антипластиковий саміт. Запросили на нього представників торгівлі і харчової промисловості. Серед пропозицій, де можливо замінити пластик на папір і скло. Овочі і фрукти не пакувати взагалі. А замість пластикових пакетів пропонувати виключно паперові і багаторазового використання. Впровадити ці ідеї виробники і торговельні мережі мають добровільно. Прийняття законодавчих норм, які часто треба узгоджувати на європейському рівні, це завжди довготривалий процес. Я хочу його пришвидшити, тому і роблю ставку на добровільні угоди. На роздуми у великих торговельних мереж і виробників часу достатньо. Частково відмовитися від пластику їм запропоновано до осені цього року. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Глобальне розчарування. По всьому світу відмовляються від творчості Майкла Джексона. Пісні легендарного співака не крутять по радіо, його пам'ятники прибирають з постаментів. Причина цього – нове документальне кіно про поп-зірку. Чому ж звинувачує Джексона? З подробицями Світлана Чернецька. Він був одним із найдобріших людей, яких я знав, але він також сексуально розбещував мене. Це історії двох чоловіків, які в дитинстві були друзями легендарного Майкла Джексона. Покидаючи Неверленд, документальний фільм про тривале сексуальне насилля над хлопчиками 11 та 7 років. У різний час вони фактично жили зі співаком на його ранчо під назвою Неверленд. Цілими днями вони розважалися із поп-зіркою, супроводжували його на концертах, а ночі проводили в його спальні. З першої ночі насилля, коли Майкл почав зі мною сексуальні стосунки, він казав мені, що це любов, що Бог звів нас разом. А я був всього-навсього маленьким хлопчиком, для якого сам Майкл був Богом. Тож я сліпо вірив усьому, що він говорив. Зокрема, що ось у такий сексуальний спосіб ми показуємо, як любимо один одного. Втім, такі откровення переконали не всіх прихильників поп-ікони. Адже двічі за життя на Майкла Джексона подавали до суду за звинуваченням у педофілії. Обидва рази хлопці виступали
на стороні захисту і спростовували провину співака. Тож існує думка, що такими побрехеньками Сейфчак та Робсон вирішили заробити грошей після смерті кумира. З самого початку Майкл постійно повторював: якщо нас впіймають, і моє, і твоє життя скінчиться. Це було наче просвердлено у нервову систему. Тим паче, що я взагалі не мав поняття, що таке сексуальне насилля. Це була любов. Сім'я легенди відкидає усі звинувачення та вважає фільм полюванням на відьом. Він любив допомагати людям, любив своїх дітей і любив дітей по всьому світу. Він завжди їм допомагав. Він важко працював, і його обожнювали мільйони. Він буде жити вічно завдяки своїй музиці. Втім, по всьому світу прихильники висловлюють розчарування новими доказами педофілії. Після прем'єри фільму в Британії у Національному музеї футболу позбулися пам'ятника Джексону. Його урочисто відкрили 8 років тому, адже Майкл був фанатом англійського клубу «Фулгем». Тепер у музеї ані сліду від статуї. Світ відмовляється і від легендарної музики артиста. Усі радіостанції Нової Зеландії та Австралії зняли з ефіру пісні Майкла Джексона. А у Канаді відхрестилися від деяких хітів артиста, зокрема пісні «I'm bad», що в перекладі «Я поганий». І це лише початок, адже у багатьох країнах прем'єра фільму відбудеться пізніше. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Як обирають парламент у Північній Кореї, скільки Америка заплатить за освоєння місяця і хто стане четвертим чоловіком Джей Ло? Про це та інше в нашому огляді. На вибори, як на свято, йдуть громадяни Північної Кореї. Країна голосує за новий парламент. От тільки обирати нема з кого. У бюлетенях зазвичай одне прізвище. Адже в кожному окрузі балотується лише один кандидат. Однак явка традиційно майже 100%. Після голосування виборці мають приєднатися до народних гулянь поблизу дільниць. Парламент в КНДР формальний. Він збирається кілька разів на рік, щоб затвердити вже ухвалені рішення уряду. Невдоволені імітацією демократії алжирці протестують третій тиждень поспіль. Тисячі людей у столиці вийшли на вулиці, обурені тим, що чинний президент Абдель Азіз Бутефліка хоче вп'яте балотуватися на пост очільника держави. Йому вже 82 роки, править Алжиром 2 десятиліття. Нинішні протести наймасштабніші за весь термін його президентства. Під час демонстрації 8 березня постраждали 200 людей. Стільки ж потрапили до поліцейських відділків. Неспокійний політ. 32 пасажири рейсу Стамбул-Нью-Йорк постраждали через турбулентність. Літак почало трусити, коли він наближався до аеропорту Джона Кеннеді. 10 людей госпіталізували просто з литовища, серед них є й діти. Деякі отримали забої і подряпини. Один чоловік зламав ногу. 6 тонн наркотиків перехопили мексиканські військово-морські сили. 4 тонни марихуани, усе інше – метамфетамін і героїн. Уночі зловмисники завантажили пакунки на човен, удень заховали його в чагарниках, прикривши брезентом. Операцію військові провели на узбережжі штату Сонора на півночі країни. Зробити місяць знову великим. Дональд Трамп хоче збільшити витрати на освоєння супутника Землі. З таким проханням збирається звернутися до Конгресу, повідомило видання Wall Street Journal із посиланням на власні джерела в адміністрації президента. Наступного року Трамп хоче виділити додаткові $500 мільйонів на відповідні космічні програми. Пріоритет – запуск навколомісячної станції та інфраструктури, яка пов'язуватиме її з Землею. В Альпи на дирижаблі. Троє австрійських лижників вирішили підкорити гірську вершину з повітря. Дирижабль доставив екстремалів на гору Кляйнер-Фалькаштиль за вишки 2233 метри. Звідти за сніженими схилами фрірайдери вдало спустилися на лижах і сноубордах. До висадки лижників на вершину пілоти дирижабля готувалися 2 роки. Дива макіяжу. Дівчина-візажист із Китаю на ім'я Хе Ю Хонг навчилася з допомогою косметики перетворюватися на знаменитостей і навіть персонажів відомих картин. Одне з перших перевтілень – Мона Ліза. Далі були Чарлі Чаплін, Альберт Ейнштейн, Майкл Джексон, Мерлін Монро і ще десятки зірок. Дівчина каже, секрет успіху – очі. Це головна риса обличчя, яку треба скопіювати. Дженніфер Лопес оголосила про заручини. 49-річна зірка збирається вийти заміж за колишнього баскетболіста Алекса Родрігеса. Разом вони з 2017-го, а знайомі уже 14 років. Під вінець Джей Лу йтиме вчетверте. Для її обранця це 2-й шлюб. У обох від попередніх стосунків є по 2 дітей. Релігійний конфлікт на Буковині. В одному із сіл сьогодні вирішували долю храму Української православної церкви. Як проходили збори та що вирішила громада, розкажуть наші кореспонденти.
Від самого ранку жителі Старої Жадови збираються в будинку культури. Сьогодні тут мають відбутися релігійні збори. Хочу України, хочу Української церкви. Така от Бог создав державу, создав мову. Інакше ж не може бути. Ну, Бог один, а ми українці чи ні? На збори пускають тільки з паспортами. Перед голосуванням усіх реєструють та записують дані. Видається така карточка, щоб не було ніяких зауважень потім з другої сторони. Про перехід до Православної церкви України місцева громада заговорила тиждень тому. Однак парафіяни Свято-Михайлівського храму висловилися проти. Мовляв, цю церкву зводили власними силами, самі придбали ікони та дзвони. До храму ходять цілими родинами, змін не хочуть. Всі ремонти, покрівлю, все від А до Я робили силами цих людей, цих парафіян. Вони тут в участі не приймали ніякої. Якщо вони хочуть мати свій храм, то ми, як істинно віруючі люди, ми їм можемо допомогти. Чи фізично, чи грішми, як-небудь, якщо дійсно люблячі парафіян. А якщо вони просто хочуть забрати храм і тут ніхто не буде ходити, то вони не будуть. Цього не треба, у них немає віри. Проте на збори прийшли не всі жителі села. Частина людей ранок прощеної неділі проводить на службі Божій. Йти на голосування в будинок культури прихожани відмовляються. Кажуть, для них важливіша молитва та віра. Я вважаю, що я повинна бути на службі. А ті збори, вони для всіх, я знаю, для тих людей, котрі в церкву не ходять. Ті, котрі в церкву ходять, вони всі тут. Та збори все ж розпочинаються. За перехід храму голосують одноголосно. Всього 415 голосів. Проти немає і утримувалось немає. Бажаю вам здоров'я! Мені б хотілося, щоб все село було єдине. Однак такі дії парафіяни Свято-Михайлівської церкви називають захопленням, а ще політичною розправою. У нас не збори, у нас зараз служба йде, божественна літургія. А у них якраз і не йде служба, їм Христос не потрібен. Їм просто повинна політика нужна, а нам нужен Христос. Ми Христова церква, і нікому ми ніколи не підчинялись і не підчиняємось. Там, ну це понятно, це нагадано щось, напевно, таке, щось вони там видумали собі, чи що, я не знаю. В той час, коли треба просити прощення всіх і вся, а йти дещо захоплювати, міл насильно не биваєш. Жителі, котрі проголосували за перехід церкви, дали своїм односельцям місяць. За цей час мають змінити статут та інші документи. Самі жвіряни переконують, за рідний храм будуть молитися, а в разі силового захоплення звертатимуться до правоохоронців. Ольга Поломарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Час вибачати. У християн східного обряду сьогодні прощена неділя. Це також і останній день масниці. З цієї нагоди в Києво-Печерській лаврі провели святкове богослужіння, як усе було, бачила Юлія Жешко. В Києво-Печерській лаврі не проштовхнутись. Сьогодні у прощену неділю людей в рази більше, ніж зазвичай. Чим цей день особливий, розповів митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Він провів святкову службу і привітав українців. І усіліть свої молитви. Тому що ми живемо, ми соблюдаємо круглий год пост в якійсь мірі, але великий пост, цей пост, ну, як би, увеличується. І молитви, які ми совершаємо кожен день, вони постом теж увеличуються. І кожен чоловік должен немножко прибавити во время поста, чуть більше помолитися. Саме в цей день просять пробачення і у ворогів, і у друзів, а ті так само прощають. І це не лише символічний жест, зазначив намісник Києво-Печерської лаври. Багато людей скажуть, що не згрішили. Неправда. Якби Адам був попросив у Бога прощення в місці з Євою, напевно, нас би пішла б історія людства зовсім по-іншому. Щоб вони не обвиняли одне одного, а припались покаянними словами, сльозами, в серці з умиленням Господь простив би. Люди впевнені, цей день єднає. І не лише тому, що українці йдуть до церкви, а через те, що мають бажання об'єднуватись. Просити прощення потрібно, чим чаще, тим краще. Так буде легше і душі вашої. В першу чергу у Господа просили прощення. Без прощення не можна починати піст.
словами священнослужителів, головне – усвідомити свою провину, а вже після цього розпочати життя, як то кажуть, з чистого аркуша. Сьогодні, як і щороку, останній день Масляниці відзначають тут кілька тисяч вірян. Наприкінці служби у храмі вимкнули все світло, і всі, хто був всередині, просили вибачення. Юлія Жешко та Василь Миновщиков, подробиці, телеканал «Інтер». Спортивна перемога. Український біатлоніст Дмитро Підручний здобув золоту медаль у гонці переслідування на чемпіонаті світу у Швеції. На дистанції 12,5 кілометрів спортсмен зробив лише два промахи. Підручний фінішував з відривом у 8 секунд від найближчого суперника. Перемога у цьому виді спорту для України перша. За всю історію наші атлети лише двічі були на п'єдесталі. Обидва рази з бронзою. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.